находимся в нашем шоуруме. Магазин. Подивіться, який дощ почався. Не знаю, видно, не видно. Новий тиждень, новий день, понеділок. Так, друзі, хочу вам показати, яку роботу я роблю. Ось вона. Ця красуня. Дуже мені подобається, як вона вийшлася. Хоч замовила для своєї дівчинки на подарунок. Ексклюзивна лялька. І до образу класно дивиться зелена сумка. До речі, зелений. Так, і ще хочу вам показати образ, який можна скласти. Так, друзі, була щойно на віках і брівках. Зробили мені довготривалу укладку брів. Я скинула лук на сьогодні. Прийшла в магазин і придбала собі цей костюм. Заправилась. І оцю позаркавочку. Але дуже класно. Костюм пакуємо. А, ще я так. Вийшли на прогулянку. Давай тепер сюди тут. Я брала телефончик. Циленька. Юрка йде як панда кунг-фу з мультика. Так, друзі, знаходимося в нашому шоурумі, магазинчику. Робимо трошечки зміни. Робимо ширше, бо нам бракує місця для одягу. І перший раз ми зробили помилку, опустили нижче, а нам треба вище їх піднімати, тому що бракує мені 10 см завжди внизу. Тож переробляємо стіну. І тут так само трошки переробимо. Я вам потім покажу, що ми зробимо. Але на сьогоднішній суботній день ось такий. Заварили каву, треба повити. Тобі хляпнули, Юрчика? Все, приготували каву. Зараз поп'ємо каву і до роботи. Тут теж ми розрахували погану відстань. Ну, як то говориться, на своїх помилках вчимось. Так, подивіться, який дощ почався. Не знаю, видно, не видно. Ну, такий сильний дощик. Так, ми вже продвинулись. Юрка вже перечепив повністю цю конструкцію. І дуже класно воно починає. Дуже класно воно дивиться. Набагато краще, коли воно вище, коли він простір між штанами. І піджаками, тому що, бачите, якщо взяти цю частину, все, воно якось недолуго. Таке маленьке і якесь таке недолуге. А ось тут вже круто дивиться. Набагато краще ось так. Погоджуєтесь? Тут зараз теж будемо піднімати догори. Так, друзі, новий тиждень, новий день. Понеділок, наш сніданок сьогодні, це йогурт без цукру, просто йогурт, і я дала ягоди чорниці. Ось. Тож ми продовжуємо готуватися до літа з Юрчиком. Так, друзі, хотіла вам показати, яку роботу я роблю. Зараз якраз фотографую, це моя коробка, в якій буде лялька запакована. Пошила ось таке пальто мініатюрне і ось таку прикольну сумочку. Це буде лялька по фото. Зараз я її вдягну і покажу вже вам повний образ. Так, друзі, ось вона. Ця красуня. Дуже мені подобається, як вона получилася. Така стильна, красива. Ось така сумочка. Взуття, вона в капроночках. Запакована буде в цю красиву коробку, в цей папір, і ось такий букетик буде поверх коробки. Ось так. У мене хлопець замовив для своєї дівчинки на подарунок. Ексклюзивна лялька, яка є одна в одному екземплярі, повтору немає. Тому це подарунок не тільки пам'ятка, а ще й емоція. Так, все, друзі, я запакувала. Дуже мені подобається це упакування. Моя коробка ручної роботи. Цей букетик мені Яніна скрутила. І таке от
Подарунок мені здається дуже красивий. Це буду робити такого плану пакування. Так, друзі, образ дня мій сьогоднішній. А там, до речі, зелена сумка. Пальто моє з альпаки. Під низом я вдягнула піджак сірий. Легінси Ойшо, колір графіт, ну типу сірий, він такий графітовий, дуже класно дивиться, і воно мені прям в колір з моїм взуттям. Якщо ось так я сьогодні виглядаю. Під низ вдягнула білу сорочку класичну, до речі, скоро в мене будуть сорочки в наявності, Вілі відшивають, дуже класні, так що слідкуйте за сторінкою, все вам потім покажу. Все, класний образ, мені подобається. Такий цікавенький. Тут вдягнула свої прикраси, окуляри. Ось так. А, покажу вам магазин, ми ж не показали, як ми зробили тут. Дивіться, як ми зробили. Ось тут костюми атласні повішала, там сукні. Внизу спідниці, там теж сукні довгі. Тут ми ще будемо зараз робити гарний порядок. Я тут хочу дуже красиво поскладувати, якісь декори поставити, так, щоб було красиво. Ось тут класичні костюми. Зверху сорочки, внизу піджаки і костюмчики трикотажні і вельветові. Пальта, тут штани, всі штани і легінси, які у нас є в наявності, і светрики, там трикотаж зверху, безрукавки і светрики. Так, тут у нас верхній одяг, курточки, жилетки. Ось тут ми поставили сорочку, ну такі, ви знаєте, світшоти, така от класна сорочка байкова, джинсові куртки білі і світшоти. Тут майки, футболочки, гольфики. І внизу коротенькі спіднички, що залишилися в наявності. Ось так. Якщо, наприклад, дивитися з входу магазину, то ось так от це все виглядає. Юрчик, привіт! І мені, до речі, так дуже подобається. Попіднімали ті всі конструкції і стало набагато зручніше. До речі, ті легінси, що зараз на мені, ось вони. Ой, що. Дуже класні, якісні. Я собі чорні залишила і ось ці сірі. Дуже мені подобаються. Гарний колір. Ось так от вони виглядають. Так. Щось мені починає мерехтіти в камері. На, тут наша примірочна і треба нам купити сюди килимок. Тому що те, що був тут, він трошечки замаленький, ми його поставили при вході. Або я його виперу, поставлю на місце, а при вході куплю темніший. Так, напевно, треба темніший, тому що не гарно. Треба темніший, тому що видно, що випадкою вимазується. Візуально це виглядає не дуже. Примірочно. Так, і до образу класно дивиться зелена сумка. До речі, зелений з таким от графітовим і синім. Дуже гарно дивиться. З джинсами, з сірим, з таким от кольором, як акцент. Дуже класно в образі дивиться. Ну, то пальто. Дуже класно теж. Купували його теж в Туреччині. Його ціна 10 тисяч гривень, саме цього пальта, воно з альпаки. Так, і ще хочу вам показати образ, який можна скласти. В мене в магазині є в наявності ось такий класний піджак, текстурований, ось така в нього тканинка. Гарно виглядає, такі в кольорах. Сорочка біла
І легінси. Легінси Ойшо, 590 гривень. Дуже класні. Тканина дайвінг. Піджак текстурований. Він іде якби приталений, якщо ви зашпилити. 1490 гривень. Є розмір 38, 40 і 42. Зараз я його зашпилю, покажу, як він в зашпиленому вигляді виглядає. Так, і скоро в мене будуть білі сорочки, дуже класні. Так що я вам з дня на день, вони мають прийти, покажу. Так, і ось так він виглядає в зашпиленому вигляді. Він іде фасончик такий приталений. Якщо такого гарно виражена талія, то буде дуже красиво виглядати. Так, друзі, була щойно на віках і брівках. Зробили мені довготривалу укладку брів. Вони зараз ще трошечки червоні, тому що мені скубали їх. Але дуже мені подобаються. І віки. Клас. Правда, так бачите, догори трошечки. Я вам скажу, та укладка, вона додає густоти бровам. Мені це дуже подобається. Ось так. Дуже задоволена своїм новим майстром. Вона мені підходить. Як по віям, так по бровам. І по місцю знаходження. Вона тут недалеко проживає від мого магазинчику. Ну і відомо, ближче відомо, ніж якби я їхала до Львова. Так, друзі, Яськін лук на сьогодні. Прийшла в магазин і придбала собі цей костюм. Затавлювалася. Так, і оцю безрукавочку. Але дуже класно. Костюмчик і безрукавка розмір S-очка. Красуня? Прийшла взагалі в костюмі. Коричневому. Костюм пакуємо. А, і ще Яська собі легінси взяла. Ой, знаєте, що, коротше, вчора я їх взяла? Вчора я пішла в форум собі купити сумку. Ну так собі ще походити. А, покажи ту сумочку, яку ти собі купила. Бо мені подарували сертифікат як білизни. Сумочка в машині. І дивлюся я, коротше, магазин Ой, що прихожу. Дивлюся, на манекені рівно така сама моделька тих лосін. А ось що зараз у нас закриті магазини. Але ціни, які там були, підходжу собі, таке дивлюсь. Ага, легінси 1700. Ну, покажи, ти мені сфоткала. Так, я ще пофоткала мамі. Дивлюсь, там легінси 1800 гривень. 1700 вроді би. Володіть, 1800 легінси. Зараз вам покажу на модельці. Рівно така сама моделька з тими такими і згибками і так далі. Чекайте, яскравість збільшу. І це, прийшла сьогодні в магазин. Собі ту взяла таку. Дивлюся, згадала собі про ті лосін за 1800 гривень. Ти познімала ті ціночки? Лейба? Ні, познімала. Там на шпинах ага, все. До речі, це одна фірма. Костюм і жилетка – це одна, це один виробник. По кольорі гарно. Пошиття хороше. Наші українці шиють, але з турецьких тканин. Дуже класно. І ще я запримітила собі такий костюмчик. Напевно, що собі візьму на літо тобі, правда? Вони дуже класні. Ну, на літні такі йдуть. От. А я б взяла собі отакий, мені подобається, до лиця. Я, до речі, такі ескі вже дві штуки продала. Гарний буде, мені здається. Такий, а то як Фенді виглядає. Все, добре, всім па-па, я біжу до зубного. Все, ви їдете? А, беріть кульок, на, ще легінси твої. Все, їдете? Ти теж їдеш? Ти її везеш? А я чого поїду? На маршруте, доця, на маршруте. Повторити платіж. Що за ціни? Скидаю. Знову комісія, а я забула комісію сплатити. Там гривня 50. Та добре. Добре. Папа. Добре. Чекай, нам нічого не пікнуло ще. Там пікнуло вже. Так? Бачите, як моє. Добре. Все, я лише... Ти коли... Чи скільки ти будеш, Юр? Ну, а ключі не всякі будуть. Що? А з магазину обов'язково? Чи я лишаюсь в магазині, а вони їдуть до зубного. Я сі, до речі, зняла брекети, поставила ретейнер, але щось воно їй там, не знаю, щось там чи зламалось, чи що, ну треба піти показати ще раз. Мій образ. Я сьогодні знову в легінсах. В піджаку. Мені цей образ дуже подобається просто. Ось. Так, вийшли на прогулянку. Давайте присиди тут, бо я брала телефончик. Циленька з поводком Прада.
від сумки Яниної. Лолка. Юрчик, сьогодні дуже гарна погода. Все пахне весною. У нас 2 березня сьогодні. Третє вже? Третє березня? Третє березня. Коротше, четверг сьогодні. І ми вийшли з нашими дівчатами погуляти. Ні, друге. Друге? Ну, я ж кажу друге. Тримай, тримай, щоб не вилетіло. І зараз запускаємо їх в ліс. Йдете в ліс? Ну. Красуньки. Та ж правильно, вчора ж було 1 березня. Ми вчора перший день весни святкували. Божню весну. А ну, потримай телефон. Трошки далі, тут літ. Що, на старт? Увага. Чекай, чекай. Чекай. Що там таке? Все, вона тут. Блін, не можу я її щось відшпулити. Чекай, чекай, все. Біжи. Силі, ти мала туди дьорнути. Так, ти ту відпусти, ти все. Ти відпущу і буду дьорнути. Давай. Що таке, я не поняла. Пішли. Ефект вам не був. О, зараз. О. Вони завжди так летять вперед. 6-го разу. Не полетіли, бо я їх знімала. Коли їх не знімаєш, вони просто пулею. Пулею мчаться вперед. Красотки. Юрка, де їх? Як панда кунг-фу з мультика. Я, до речі, сьогодні бігаю. Що тобі, жарко? Mm-hmm. Погода сьогодні чудова. У мене якраз 2 хвилини ходьби. Перші неділі то такий кайф. 2 хвилини йдеш, хвилинку бігаєш. Так декілька разів. Ну так, десь хвилин 30.